Кімната щастя для дітей, позбавлених батьківського піклування. Така нині діє у дитячій лікарні Чернівців. Як працює простір та як на нього реагують маленькі пацієнти, розповість наша кореспондентка Ольга Лучик. Простора та яскрава – це одна з кімнат Чернівецької дитячої лікарні. Тут є ігри для розвитку, басейн з яскравими кульками, гірки. Оксана та її діти нині живуть у кризовому центрі. Жінка згадує, кілька місяців тому вагітною опинилася на вулиці. Невагітно мама вигнала з хати, виписала 5 дітей моїх. І якби не Марта Левченко, я би потеряла цю дитину. У мене угроза була. Найстаршій доньці Катерині 14 років, найменшому Артемові 2 місяці. Оксана розповідає, кілька тижнів тому діти захворіли. Потрібна була госпіталізація. Лікування довге. Для дітей цей процес нудний та неприємний. Жінка неабияк зраділа, почувши, що поруч з її палатою тепер буде свій ігровий простір. Чесно скажу, я тут 10 днів вже, ну, діти хочуть. От такої потрібної ігрова така, ну, ця кімната, тому що вони хочуть погратися, вони десь хочуть трошки розвантажитися. Лікарі переконані, позитивні емоції сприяють швидкому одужанню, особливо тих, хто потребує тривалого лікування. Ого! Я це люблю. Він приїхав до нас соціального притулку дітей, позбавлених батьківського піклування. Він у нас вже декілька разів, він до нас звик. Ми дуже його любимо. Це дуже такий сонячний хлопчик. Він завжди посміхається. Знаєте, не дивлячись на те, що в нього немає батьків, на жаль. Так? Але він чудовий. І ми, знаєте, стараємося їм всім забезпечити. І смаколики, і якісь іграшки, і книжки, і читати з ними, і гратися. Але найбільше все ж таки вони потребують такої уваги і ласки сімейної, можна сказати. Вони дуже люблять обійматися, вони дуже люблять притулитися до людини, посидіти, отримати це родинне тепло. Лікування в цьому медзакладі за рік прийшли понад 40 дітей, позбавлених батьківського піклування. Для них будь-яка радість на вагу золота, кажуть фахівці. Постало питання потреби такого простору, де дитина зможе забути про свій біль, про страх від лікарні, про болючі ін'єкції. І вона зможе знову гратися, вона зможе потрапити в такий світлий, яскравий, гарний простір. Ця кімната дозволить діткам перебувати в умовах, наближених до чогось такого чарівного. Як дитині зняти емоційну напругу? Для кожного малюка потрібен свій рецепт, кажуть медики. Саме тому ігрова кімната водночас може бути і простором для творчості, і зоною відпочинку. Благодійники наголошують, уже придбали обладнання для ігрових кімнат у 2 інших відділеннях дитячої лікарні. Сподіваються, це допоможе маленьким пацієнтам зрозуміти, що лікування – це не лише уколи та процедури, а медики – насправді їхні друзі. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».